Новий навчальний рік, нові знання. Вже з вересня черкаських школярів та студентів вчитимуть шахової науки. Тематичний клуб створили у місті у приміщенні колишньої тютюнової фабрики поруч із будинком культури імені Кулика. Там працюватимуть кваліфіковані тренери. Юні шахісти вчитимуть історію виникнення гри, здобуватимуть основні навики та братимуть участь у різноманітних змаганнях та турнірах. Потрапити до шахового клубу може кожен охочий, але віком від 5 до 22 років. Він буде фінансуватися з міського бюджету і фінансується з міського бюджету. Це не надто затратно, але я вважаю, що це дуже потрібно, тому що шахи – це надзвичайно важливий такий вид спорту, який розвиває мислення, який розвиває логіку, який розвиває пам'ять. В перспективі ми можемо навіть очікувати за 4-5 років появи майстрів спорту України.